Ми прагнемо, щоб українці були заможними і щасливими. Джерелія – це українська компанія, яка була заснована у 2015 році. Наш бренд створює наш споживач. Таким чином ми відроджуємо українського виробника та надаємо можливість українцям заробляти. У нашому активі 4 напрямки продукції – краса, здоров'я, оселя та прикраси. 17 каталогів на рік, 7 категорій товарів, більш ніж 550 найменувань. Та до кожного каталогу додаються новинки – вже більш ніж 70 серій. Всі товари сертифіковані та відповідають стандартам якості. Компанія надає можливість усім – клієнтам використати якісні українські продукти, продавцям популяризувати продукти компанії «Джерелія» та мати додатковий дохід, партнерам будувати власну структуру та мати основний дохід. Компанія надає безкоштовні навчання від фахівців та зовнішніх експертів. Програми заохочення – Клуб продавців «Джерелія», Клуб українських мільйонерів, Автобонус, Партнерська програма. Компанія визнає досягнення своїх партнерів. Приєднуйся та будь заможним українцем у заможній країні!